Аби налаштуватися на високий політ, соколу багато часу не треба. Тож на перший занос у виконанні пернатих довго чекати не доводиться. Дала реалізація і ще два додаткові бали для господарів – 7-0. Киянам вдається розпечатати ворота суперника зі штрафного удару. Дався в знаки важкий переїзд. Ми о 7-й виїхали і за 2 години майже до гри приїхали до Львова. Трошки пройшлись. Львів'яни набрали такого темпу, що просто не помічають опонента. А от на їхній половині поля так спокійно, що нею без перешкод повільно прогулюються голуби. 52-6. Перший тайм соколята завершують із надкомфортним гандикапом. Сохраніть м'яч. Сохранений м'яч, ми ліпше 2 рази вдаримо в другу сторону. Всі потримайте м'яч. Кожен попробуйте пробити і його зберегти. Не йдіть високо, вони здорові, вони вас тримають на руках. Бум-бум, 2 метри, бук, закрили, все. Столичний клуб у перерві теж не марнує дорогоцінних хвилин. Чоловіча розмова відбулась, всі подивились друг другу в очі. І серйозні перемовини дали результат. Ребелс повністю переламує хід гри. Кияни раз у раз вриваються у залікову зону господарів, не гублять додаткових балів і величезними кроками скорочують відставання. Після першого тайму трошки розслабилися і гра перевернулася зовсім в іншу сторону. Команди противників перехопили хід гри, почали більше атакувати. Ми захищалися як могли. Під завісу поєдинку львів'яни таки кладуть у кишеню 7 пунктів. Єдиний заробіток у цьому таймі. Проте перевага все ж на їхньому боці. 57-32. Сокіл святкує перемогу. На другий тайм зробили заміни, нові гравці вийшли, випробували їх в грі. Ну і так доволі непогано себе показали, але ще треба їм добиратися досвіду, щоб другий тайм ми маємо тільки додавати, а не збавляти в темпі. Ну, але в фінальному результаті ми виграли, ми задоволені. І так тепер крилатих чекає півфінальна дуель із харківським Олімпом. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет новини.